Ви дивитесь новини Роторі. У студії працює Тетяна Цвілає. Моє вітання. Сьогодні у випуску. Керманич 19-20 роторійського року. Завершилися вибори губернатора номіні дистрикту 22-32. Вакцини діють. Україна приєдналася до Всесвітнього тижня імунізації. Зустрінемося у Львові. Перша конференція дистрикту 22-32 «Білорусь-Україна». Докладніше про ці та інші новини за кілька секунд. Завершено вибори губернатора дистрикту 22-32 на 2019-20 роторійський рік. Губернатором номіні обрано Миколи Стеблянко, члена Роторі «Е-клуб Україна», видавця журналу «Роторієць». Він на зв'язку зі студією. Вітаю, Миколо! Які були відчуття, коли дізнався про результати виборів? Спочатку, коли я дізнався про рішення номінаційного комітету, в мене було відчуття подяки за те, що в мені побачили роторійця гідно стати губернатором. Але потім, коли було висунуто контркандидатуру і коли її підтримали 11 клубів, було відчуття, що не всі роторійці згодні з рішенням номінаційного комітету. Але все ж таки, після результати поштового голосування, мені додали впевненості, що подавляюча більшість роторійців вірять в мене, бачать в мені губернатора. І я сподіваюся, що під час моєї каденції я зможу змінити точку зору тих 18 роторі-клубів, які проголосували за контркандидата. Твоя каденція розпочнеться у 2019-му, попереду ще 3 роки. Це багато чи мало, як на твій погляд? На мій погляд, це достатньо для того, щоб усвідомити, хто такий губернатор і що він повинен робити. Також це достатньо для того, щоб отримати національне бачення Роторі і дистриктальне бачення Роторі. Мені може бути трохи легше, тому що 5 років я вже працюю на посаді офіцера зони і вже маю таке бачення, і я сподіваюся, що найкраще підготуюсь до своєї каденції. Микола, майбутній губернатор має пройти попередню підготовку. В чому вона полягає? Зазвичай всі обрані губернатори проходять навчання на спеціальному навчальному семінарі, який проходить у Сан-Дієго. За півроку до своєї каденції всі губернатори з'їжджаються у Сан-Дієго і проходять асамблею Rotary International. Але до цієї події в мене ще півтора року, але вже я є членом команди губернаторів, які працюють над втіленням трирічної стратегії дистрикту, основна мета якої – 1100 роторійців у нашому дистрикті. А яким би ти хотів бачити дистрикт під час своєї каденції? Що плануєш робити для досягнення бажаного? У мене нема особливого бачення саме моєї каденції. В мене є бачення трирічного, п'ятирічного майбутнього всього нашого Роторі в Україні та в Білорусі та в Україні. З 1 липня минулого року наш дистрикт, новостворений дистрикт, увійшов у роторійську зону 19, в якої є країни Центральної та Східної Європи, такі країни, як Австрія, Угорщина, Чехія, Словакія, Румунія. Зараз є така можливість порівняти нас з країнами, в яких є схожий менталітет, які є європейські країни. Це порівняння дає нам бачення, що в нас є великий потенціал. Наприклад, в тих країнах в середньому один роторієць на 4-5 тисяч населення. Якщо порівняти з Україною і порахувати, скільки роторійців на тисячне населення, то ми будемо здивовані, що наш показник десятки, 10 разів менше, ніж країни з нашої зони.
Тобто в нас великий потенціал. Я бачу, що втілення цієї трирічної стратегії дасть дуже скоро результати. І ці результати будуть, я впевнений, ці результати нам не то, що дадуть досягнути цієї мети 1100. Ми просто її перешагнемо до більш великої мети. Дякую за інтерв'ю, Микола. Успіхів тобі у ротарійському служінні. Нехай примножуються наші добрі справи. Щиро дякую. З нами на зв'язку був Микола Стеблянко, губернатор номіні дистрикту 2232 Білорусь-Україна. Продовжуємо випуск. Президент Rotary International Джон Джерм звернувся до ротарійців із нагоди Всесвітнього тижня імунізації, який проходив з 24 по 30 квітня. Вакцинація є одним із найважливіших здобутків світової системи охорони здоров'я, говориться у листі. Щороку щеплення рятують життя мільйонам людей, але результати можуть бути набагато кращими. Rotary International виступило одним із організаторів Усесвітнього тижня імунізації, який покликаний всіляко сприяти підвищенню інформованості суспільства про те, наскільки важливою є вакцинація. Запобігаючи хворобам, ротарійці служать людству сьогодні та впродовж наступних поколінь. Вакцини працюють. Таким був девіз Всесвітнього тижня імунізації у 2017 році. Україна активно долучилася до його проведення за ініціативи, створеної ротарійцями громадської організації «Батьки за вакцинацію». У ході підготовки до проведення Українського тижня імунізації у регіонах за підтримки ротарі-клубів були організовані численні просвітницькі заходи. А 22 та 23 квітня батьки, лікарі та журналісти з усієї країни вчилися, як стати агентами змін з вакцинації. Репортаж Інни Серіогло продовжує випуск. Їх називають агентами змін. У них дуже відповідальна і важлива місія – донести до людей правдиву інформацію про вакцинацію та щеплення. Rotary International однією з перших підтримала ініціативу Всесвітньої організації охорони здоров'я щодо проведення Європейського та Всесвітнього тижнів імунізації. Вже протягом 5 років наприкінці квітня по всьому світу проходять масштабні заходи, мета яких – інформувати, наскільки важливою є вакцинація для профілактики захворювань. Цієї весни Україна не лише долучилася до загальносвітової акції, а й вперше провела свій український тиждень імунізації. Перше в історії України, коли 2017 року оголошено не просто в рамках Європейського тижня імунізації, а саме як український тиждень імунізації, який набуває достатньо багато активності, і те, що є громадські організації, є громадянські позиції дуже багатьох людей в Україні, в тому числі лікарів, це дозволяє підвищити актуальність висвітлення цього питання на більш високий рівень. Проведення Українського тижня імунізації ініціювала громадська організація «Батьки за вакцинацію» за підтримки Rotary International. Перед початком масштабної акції у Києві пройшов дводенний тренінг «Агенти змін з вакцинації». Ми вже давно займаємося питаннями поширення інформації і переконання батьків щодо вакцинації. І прийшла така думка, що настала пора, щоб серед середовища батьків, лікарів вибрати людей, які будуть активно цим займатися. Ну а назва виникла «Агенти змін». Я думаю, що вона відповідає суті. Батьки, лікарі та журналісти за допомогою досвідчених спікерів та експертів вчилися працювати з інформацією щодо вакцинації, кваліфіковано доносити її до співрозмовників та бути переконливими. Агент перемен – это в первую очередь тот человек, который не перекладывает ответственность за любые решения, особенно касающиеся здоровья своих детей, своего здоровья, здоровья своих близких, на кого-то другого. То вопреки государству, вопреки политикам, вопреки медикам, вопреки того, что нет денег, меняют жизнь к лучшему, и на них держится развитие нашей страны. Я врач, я хочу конкретно рассказать своему коллеге. Я должен понимать, для чего я ему это рассказываю. Свідом свою відповідальність перед собою, перед дітьми, перед країною, перед суспільством і перед здоровим майбутнім. І відмова від вакцинації – шлях до епідемії та вимирання нації. Тобто ми апелюємо до здорового народу.
Тернополі достатньо людей і закладів, і установ, які дуже зацікавлені розв'язання цієї проблеми. І дійсно, ви бачили сьогодні нашу команду, тут є і педіатри, і епідеміологи, і фармацевти, і ми будемо намагатися координувати наші зусилля. Тут є представники Тернопільського державного медичного університету, ми плануємо залучення студентів, щоб якомога більше інформації надати всім про вакцинацію. Звісно, я узнала багато нової інформації, тепер я можу рассказать знаком, который у меня есть, который не прививает своих детей. По крайней мере, я надеюсь на то, что я могу им рассказать доступно, правильно, как-то отстоять свое мнение, ссылаясь на то, что я узнала здесь. Польза есть, конечно. Тренинг став не лише навчальним майданчиком для агентів ЗМІН. В ході спілкування народжувалися нові проекти та цікаві ідеї. Одна з яких – створення в Україні громадської організації «Бабусі за вакцинацію». И я думаю, что это важная инициатива. Я призываю всех бабушек, чтобы они проследили за тем, чтобы их внуки не в дальнейшем не пострадали от того, что они не были вовремя вакцинированы. По закінченню тренінгу на агентів змін з вакцинації чекала велика і цікава робота – реалізувати в регіонах знання та навички, яких набули під час навчання. Найактивніші агенти отримують фінансову підтримку для створення у своїх містах представництв громадської організації «Батьки за вакцинацію». We are this close. We are this close. Tutirek Mordes. This close to making history. We are this close. Mosek. We are this close. We are this close. This close to changing the world. We are this close. Sogikainetje. To making sure no child suffers of crippling disease ever again. We are this close to making history. We are this close to ending polio. Because we are this close to ending polio. We are this close to ending polio. We are this close to changing the world. This close. All we need is you. Is you. Is you. Is you. We are this close. This close. Be a part of history at rotary.org/endpolio. Флешмоби, зустрічі лікарів з батьками, активна інформаційна робота. Так проходив в Україні тиждень імунізації, а відкрила масштабну всеукраїнську акцію «Ранкова зарядка» на Троїцькій площі у Києві. Подробиці у матеріалі у продовженні випуску. Робити щеплення так само корисно для здоров'я, як і ранкову зарядку, переконані студенти Національного університету фізичного виховання і спорту. Тому і зустріли ранок 24 квітня на Троїцькій площі біля НСК «Олімпійський», заряджаючи киян і гостей столиці енергією та гарним настроєм. Сьогодні проводимо таку зарядку спортивну, захід для того, щоб люди займалися спортом і пропагандували його у нашій країні. Я хочу жити довго, бути здоровим, красивим, багатим і так далі. І тому мені нескладно підійматися зранку, піти на зарядку і показати усім, що потрібно робити. Флешмоб «Ранкова зарядка», який відбувся за підтримки роторі-клубу «Київ-Сіті», відкрив український тиждень імунізації.
національний університет не мог стояти осторонь такої події, яка, на мою думку, на нашу думку, є дуже важливою для Києва, для нашої країни. Якщо буде така пропаганда по всій країні, в усіх вузах, то люди будуть більше розбиратися, що до чого, тому що зараз є деякий острах при виконанні вакцинації. А такі заходи не дають людям впевненість в тому, що все, що робиться, буде робитися на краще і, відповідно, на користь здоров'ю. Київ став не єдиним містом, де під час українського тижня імунізації мовою спорту пропагували здоровий спосіб життя та важливість вакцинації. Флешмоби «Ранкова зарядка» відбулися у Львові, Хмельницькому та інших містах України. Його називають улюбленим дитячим лікарем українських матусь. Євген Комаровський зустрівся з батьками виниска «Олімпійський» у Києві. Журналісти новин «Ротарі» знають, як пройшла зустріч і про що говорив лікар Комаровський. Володимир та Вікторія Степанюк прийшли до НСК «Олімпійський» разом з сином. Доки шестимісячний тезка Євгена Комаровського вивчав наш мікрофон, батьки ділилися сподіваннями від зустрічі з відомим лікарем та поглядами на щеплення. Хочу знати, які є методи імунізації і соблюдати їх. Ми робимо щеплення, ми стараємося дивитися за здоров'ям своєї дитини, то ми намагаємося користуватися всіми надбаннями медицини, що є на сьогоднішній день. Зустріч батьків з лікарем Євгеном Комаровським організувала громадська організація «Батьки за вакцинацію» за підтримки Rotary International. Вона стала одним з численних заходів Українського тижня імунізації. Наша організація, яка також повстала завдяки руху Rotary «Батьки за вакцинацію», робить максимально можливо, щоб ідея необхідності вакцинації, імунізації просувалася в Україні і надалі. Я провожу всемирну неділю вакцинації вже четвертий рік. Ну, только я ее всю жизнь провожу сам, и вдруг оказалось, что появились в нашей стране люди, которые готовы стать рядом со мной. И поэтому огромное спасибо батькам, которые за вакцинацию. Надеюсь, что вас будет становиться все больше и больше. Хотела бы больше узнать про вакцинацию. Беспокоит, как и каждую маму. Я думаю, таких встреч должно быть больше, потому что очень много противников. К сожалению, даже родственники некоторые у меня против вакцинации. Нас цікавить вакцинація з БЦЖ. У нас її ще немає, і нас цікавить інформація про неї. Треба діток захищати з самого народження. Вакцинація – це єдиний спосіб захиститися від тяжких хвороб. У мене двоє діток, і, звичайно, мене турбують питання імунізації, як зміцнити, щоб хочеться, щоб діти заросли здоровими. І що, в першу чергу, для того мені потрібно знати, як мамі. Доки дорослі спілкувалися та обговорювали питання вакцинації, малюки теж не сумували. Для дітей працювали ігрові кімнати, аніматори та майстер-класи. Дві години змістовного діалогу на тему вакцинації. Запитань до лікаря Євгена Комаровського у батьків було багато. Адже говорили сьогодні про найдорожче – здоров'я та життя дітей. Я чувствую, что скоро у нас будут родители за порядок на улице, родители за безопасный интернет. Да, именно мы, родители, должны защищать наших детей прежде всего. Нельзя. Самое главное, вот сказал, это наша миссия в жизни – обеспечить безопасность наших детей. Если возлагать эту функцию на государство – неправильно. Но требовать с него выполнения своих обязанностей – да, мы должны. Рівень вакцинації дітей в Україні все ще залишається одним з найнижчих у світі, свідчить офіційна статистика.
Це створює критичну загрозу для загального стану здоров'я населення країни, вважає керівник групи укріплення системи імунізації Європейського регіонального бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я Ніязі Чакмак. Пряма мова далі у програмі. In 2000s your country was performing quite well, but починаючи з 2000 року, рівень вакцинації в Україні знижується. І ситуація, яка склалася на сьогодні, є недопустимою. Адже з деяких захворювань рівень вакцинації менший за 50%. І ми присутні тут, щоб підвищити рівень обізнаності і для того, щоб програма з імунізації досягла потрібних показників. Батьки, громадськість, державні організації – ми всі повинні докласти зусиль. І Європейський тиждень імунізації надає для цього чудові можливості. Should do their best to restore the immunization program performance in Ukraine. 24 квітня за ініціативи громадської організації «Батьки за вакцинацію» при підтримці Rotary в Україні відбулася прес-конференція «Як досягти європейського рівня імунізації». Із журналістами зустрілися представники Всесвітньої організації охорони здоров'я, уряду, лікарі та організатори Українського тижня імунізації. Не лише журналісти, а й батьки змогли поставити питання учасникам прес-конференції «Як досягти європейського рівня імунізації», що відбулася у Києві, ВНСК «Олімпійський». Ситуація з вакцинацією в Україні все ще залишається критичною, стверджують медики та представники Всесвітньої організації охорони здоров'я. Минулого року щепленням було охоплено лише 46% українських дітей. А позитивна динаміка, про яку говорить офіційна статистика, не завжди відповідає реальності. Я лично гарантую, що мінімум 1/3 цих цифр ложна. Это с этим МОЗ будет бороться и борется, но я обращаю внимание прежде всего СМИ на то, что вопрос об ответственности всех за фальсификацию данных об инфекционной заболеваемости и вакцинации – это на сегодня вопрос национальной безопасности. На сьогоднішній день вакцина в Україні є в достатній кількості, запевнила заступник міністра охорони здоров'я Оксана Сивак. Вже укладаються договори на наступні партії вакцин, які будуть влітку. Тобто ми будемо мати 100% потребу для всіх дітей, які народжуються і йдуть по плану щеплень. І в нас є кошти, за які ми будемо докупляти потребу вакцин додаткових для тих діток, які не мали планових щеплень. Якщо ж у медичному закладі вам все-таки відмовляють у вакцинації, захищайте право своєї дитини бути здоровою, радили батькам представники громадських організацій. Є хороший інструмент, називається громадська організація «Батьки за вакцинацію». Ви надсилаєте листа на info@bzv.org.ua або дзвоніть нам по телефону. І ми кожен случай розбираємо. Ми пишемо в департамент охорони здоров'я, в МОЗ, дзвонимо головним врачам. Досягти безпечного рівня вакцинації в Україні заважає недовіра батьків, спровокована активною кампанією проти щеплень. Ситуація зі спалахом поліоміеліту в Україні влітку позаминулого року яскраво продемонструвала, наскільки небезпечно ігнорувати вакцинацію. У нас стався спалах. Ми не одна країна, в якій стався спалах, але ми одна в Європі, вибачте, в Європі, і у нас вже не було поліо. Це тільки за того, що в нас знизився рівень вакцинації дітей. We have to work continuously with parents and healthcare professionals and equip them with evidence-based information. Тобто ми маємо постійно працювати на те, щоб розповсюджувати інформацію до батьків та надавачів медичних послуг, щоб вони мали інформацію засновану на доказах. Завершуючи прес-конференцію, учасники закликали батьків та журналістів до співпраці заради того, щоб росли українські діти здоровими та захищеними. Вакцинуємося, бо ми того варті. Спасибо. Дізнавайтеся більше про людей з різних куточків нашої планети, які об'єдналися в єдину спільноту, щоб зробити наше життя та навколишній світ кращими, із авторських програм Володимира Шавєріна «Rotary та ротарійці». Переглянути програми можна у плейлисті на цьому каналі.
Журнал «Ротарієць». Офіційний український журнал дистрикту 2232. Діяльність ротарі-клубів в Україні та усіх куточках планети. Відкрий для себе світ Ротарі. Мультимедійне видання за посиланням під цим відео. Hi there, I'm Robert Hall, and this is your convention minute. On behalf of the host organizing committee and Rotarians from the great state of Georgia, I'd like to personally invite you to Atlanta for the 2017 Rotary Convention. We can't wait to welcome you to celebrate 100 years of the Rotary Foundation. Come experience the energy of Hot Atlanta, music, shopping, dining, sporting events, arts, and more. We have it all for you. We're planning a celebration to remember. Don't miss the centennial birthday party or our unforgettable host events, from barbecue and bluegrass to dinner at the World of Coca-Cola or the College Football Hall of Fame. Come celebrate with 11,000 local Rotarians, meet famous artists, CEOs, leaders from the top companies and institutions in the world. The 2017 Rotary Convention is an event you will not want to miss. Перша конференція дистрикту 2232 «Ротарійці України та Білорусі» наприкінці травня зустрінуться у старовинному Львові. Конференція підіб'є підсумки першого року діяльності дистрикту. У ротарійській зустрічі візьме участь представник президента Rotary International Відео Кош. Ротарі – спільнота успішних та талановитих людей. Наступний репортаж – яскраве тому підтвердження. З Лесею Шавловською, пас-президентом Ротарі-клубу «Київ-Печерськ», ми познайомилися наприкінці минулого року. Тоді ротарійці клубу подарували піаніно дитячому театру «Халабуда». В житті Лесі завжди була музика. Вона не розлучається з нею відтоді, як маленькою дівчинкою переступила поріг міської музичної школи в Кам'янець-Подільському. Сьогодні Леся Шавловська – диригент академічного хору Національної радіокомпанії України. А нещодавно спробувала себе ще й в пісенній творчості і написала «Колискову». О, ти крудейкий, ходи до хати, час же дитину вкладати спати. Дитя маленьке, радість у хаті, ходи, котусю, сон закликати. Ходи, котусю, сон закликати. Твір цікаво взагалі народився. Я, в мене була висока температура, я захворіла перед Новим роком і десь сутки я лежала з високою температурою, потім встала, взяла диктофон, записала колискову і далі на 4 дні ще захворіла. Це було до мене якось так неочікувано. Поки що почути колискову Лесі Шавловської можна лише у виконанні автора. Але композитор вже перекладає свій пісенний твір для хору та солістів. Перший куплет – це як бабуся, низький альт, другий куплет – як тенор високий, це батько, третій куплет – високий жіночий голос, це мама, а четвертий куплет – такий низький, гарний, розкішний бас, це дідусь. Ну і п'ятий куплет всі разом будуть співати, так що це буде запис до фонду радіо і сподіваюся, що це буде такий вдалий, цікавий запис для наших дітей. Ти крудейкий, нічка на дворі, все спить навколо, мій
місяць і зорі, сон і дрімота стоять коло плота, шукають хатку, де мале дитятко, шукають хатку, де мале дитятко. Це був останній репортаж сьогоднішнього випуску. Не шкодуйте лайків та діліться посиланнями на новини Ротарі у соціальних мережах. Інформуйте нас про цікаві події у ваших Ротарі-клубах. Телефони та електронна адреса редакції в описанні під цим відео. Добрі справи примножуються. Долучайтеся. До зустрічі!